Без даху над головою може опинитися малеча дитсадка у селі Костенці. Покрівля обвалюється. Її не ремонтували понад 40 років, лише латали діри. Батьки налякані. Це є діти, це є наше майбутнє. І небезпечно. Дах не то, що він просто може завалитися в будь-який момент. Дощ чи сніг для цієї покрівлі – справжнє випробування. На горище одразу несуть відра, дірки заповнюють будівельною піною, а балки зв'язують дротом. Шифер старий. Вже скільки років потріскане весь дощ, де заливає, а сніг-то, він має груз, то наш, там все старе, все гниле. Крім даху, тут жодного разу не міняли ані вікна, ані підлогу. Косметичний ремонт батьки роблять за свій кошт. Вони запитують, які у вас є проблеми, я кажу, по силі можливості вони збирають кошти і нам приносять. Але таке рихтування ситуацію не рятує. Улаштувати нову підлогу, замінити всі віконні блоки, оббити зовнішні стіни та повністю замінити покриття будівлі садочку. Такі висновки комісії районного архітектурно-виробничого бюро. На одну тільки заміну даху потрібно понад чверть мільйона гривень. Батьки цю суму не назбирають. Та й у сільській раді таких грошей нема. Ми думаємо, що зараз буде у нас перевиконання бюджету за 9 місяців. Я думаю, що буде в цьому році. Будемо починати ці роботи. Або в наступному на початку. Тож поки і малечі, і батькам, і педагогам залишається тільки сподіватись, що цьогорічна осінь буде не надто дощовою.